Конфлікт між пасенком і вічимом обернувся у трагедію в родині. Сварки сварками, але до подібних бійок у сім'ї, яка проживала от у цьому будинку, не доходило. Принаймні, так кажуть сусіди, з якими таки вдалося поспілкуватися. Нині ж бійка закінчилася фатально. Пасенок наніс вічимо удар ножем, несумісний з життям. Про вбитого односельця відгукується позитивно. Ми так, я з ними не так аж близько доходив. Вони до мене десь приходили, я до них, він трактор має, він десь мені зорати йшов, привезти сіно. Що треба мені допомогти, він усе не відказував. Такий був хороший чоловік. Люди на камеру говорять неохоче, однак повідомили, що це родина переселенців, тобто всі її члени не є уродженцями села. Вони купили тут хату, вони не є місцеві. А то коли там у Широкому було, були суви, то їм там держава забезпечила, і вони пару сімей купили тут будинку, ну, в тому числі і вони. Тобто цей вбитий також не є місцевим? Ні. 40-річний чоловік, який помер від руки пасенка, часто їздив на заробітки і саме у Чехії познайомився з матір'ю хлопця. Так перевіз її сином сюди і стали жити родиною. У поліції кажуть, що жінка і чоловік офіційно одружені не були. Саме жінка і повідомила правоохоронців про злочин у вечір вівторка 11 грудня. На лінію 102 поступило повідомлення про умисне вбивство в селі Нанковхуського району. Дане повідомлення надійшло від громадянки дружини померлого вбитого. Ну, при виїзді на місце події було встановлено, що під час конфлікту між дружиною, співмешканцем та сином почали наносити один одному удари, в ході яких син наніс розкладним ножем в область спини батьку удар, від якого останній помер. Власне, поліція хлопця затримала за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України і наразі ведеться слідство. Призначені невідкладні експертизи та вирішується питання про обрання запобіжного заходу відносно даного підозрюваного.